Служба безпеки України викрила 4 киян, які незаконно публікували в соцмережах відео ворожих прильотів по місту 2 січня. Ці відео підхопили чисельні пропагандистські пабліки та інформресурси РФІ. Служба безпеки вкотре наголошує на забороні знімати і оприлюднювати відео і фотоматеріали щодо діяльності сил оборони, а також наслідків ворожих обстрілів. Публікація таких медіафайлів розцінюється як коригування ворожого вогню, за що передбачено покарання до 12 років тюрми.